Ольга полюбляє натуральні ялинки, але вже понад 10 років ставить вдома штучну. Вона не жовтіє та не осипається, каже жінка. До того ж, штучне дерево набагато красивіше. Я считаю, что лучше искусственное, потому что, во-первых, это можно поставить в любой момент, когда захочешь, убрать елку, когда захочешь, это чисто, ну и сохраняются наши леса и экология. Попри переваги, у штучної ялинки є й недоліки. Вона може викликати алергію і навіть отруєння, якщо виготовлена з неякісних матеріалів. Тому треба знати кілька правил вибору новорічного дерева. Вам необходимо уточнить у продавца наличие сертификата качества. Елка должна быть выполнена из экологичных материалов, она не должна иметь запаха, не должна вызывать аллергию. Также она должна быть устойчивой, не должна воспламеняться и не должна осыпаться. Головна небезпека ялинки – займання від короткого замикання гірлянд. Але якісне штучне дерево не горить. Від вогню воно лише плавиться. Самі популярні ялинки у нас є ялинки з ліски. Також у нас є в наличі літі ялинки, які більш довговічні, але й стоять дорожче. Всі інші характеристики ялинки – питання смаку. Штучні дерева різного кольору – від зеленого до рожевого. І з різним дизайном – від імітації снігу до вбудованої підсвітки. Олександра Філь, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».